Не допустив займання 400 гектарів пшениці після удару ворожої ракети фермер із села Павлівка Запорізького району Олександр Горохолінський. До приїзду рятувальників він розорав поле навколо нерозірваного снаряду та утворив безпечну зону. Ця історія сталася в середині липня, коли в області тривали жнива. Десь до 200 гектар був масив пшениці, плюс через дорогу ще гектар 200. Його треба було пахати, бо здалека видно було, що було возгорання. Ночі був маленький дощ і не дав розповсюдитись по всьому масиву. Вирішив сам сісти. Раз пройшов, вібрація трактора дуже сильна, чесно вам скажу, боявся. Переживав, звісно, за родину. Якось за себе воно не думалося, а за родину. Раз проїхав круг, другий раз круг, третій круг. Під'їхала служба вже ДСНС, вирішили зривати там. Просив сльозно, кажу, хлопці, нельзя зривати, пропаде хліб, тому що від вибуху буде вогонь і загориться вже воно сухе, вітер, ми його, навіть ця обспашка, вона б не помогла б. Вони розібрали її, бойову частину погрузили на легковий автомобіль, вивезли і вже саму ракету ми погрузили на грузову машину, теж вивезли з поля. Уламки цієї ракети ми почали знаходити вже самими комбайнами, ловити їх. Ну, десь квадрат був кілометра півтора на півтора. За 2-3 дні ми 80% всього-всього зібрали. Загалом з кінця лютого цього року запорізькі рятувальники знищили понад 4 тисячі вибухонебезпечних предметів, ліквідували понад 3100 пожеж, серед них 500, що виникли внаслідок обстрілів, повідомив Олександр Сичов, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області.